це мій будиночок, один із трьох. Всі три будиночки Оксани Рожко – пряникові. Скільки борошна пішло на композиції, навіть не пригадує. Зате руки добре відчували їх вагу. Перший – найважчий, майже 3 кілограми. Другий показує 2,5, і третій – 2 кіло. Важко було, розповідає жінка, придумати ідею робіт. Працювала разом із сестрою. Каже, хоч і було важко, зате цікаво. Хотілося показати, що Закарпаття дуже є духовним краєм, і зато ми вирішили зробити церкву. Працювали завзято, мало спали і багато працювали. У мене було такі розпалилося. З цим було легше, хотілося щось красиве і таке трошечки в американському стилі, напевно, щось таке там. А це таке класичне, трохи етнічне, напевно, так? Це вже другий на Закарпатті фестиваль пряників. Основна його мета – це благодійність. Кожен пряник – це лот, який кожен може придбати. У нас є бажаючі придбати ялиночку під номером 23, наступний лот. Номер 23. Стартова ціна 100. 100. Раз. Ніхто більше не хоче давати. 2 і 3. Продамо молодій мамі. Молода мама – це Вікторія Угуті з маленькою донечкою. Торік на фест не встигла, тож сьогодні не прогавила нагоди придбати смачненький подарунок. Пряник сподобався, тому що красиво, оригінально. Самі з'їсти чи комусь подаруєте? Ні, я думаю, подарую, шкода. Кому? Думаю, бабусі. Вони, бабусі якраз таки, це ті, які більше зацінять оцю от ручну працю. Як і заведено на фестивалі, тут від різноманіття продукції очі розбігаються. Не одними тільки пряниками громадськість заробляє гроші на благодійність. Рух підтримки військових заробляє для військовослужбовців, а громадська організація «Барбос» – на притулок для тварин. У нас багато хто приймав участь, тобто це не тільки притулок робив, це і люди допомагали, це студенти пекли, це люди приносили. Тобто люди допомагають, люди хочуть допомогти. Ми хочемо розширити притулочок, бо дуже багато бездомних собак, а у нас їх багато і нема де розмістити. Підходять люди, приймають активну участь, збираємо ми гроші. Звісно, це капля в морі, ми надіємося, що бізнесмени більше підключаться. Як і торік, організатори фесту планують направити зароблені за пряникові будиночки гроші на благодійність. Ми збираємо кошти на лікування Кристини Яремчук. У нас відбуваються 2 основних заходи – це виставка пряничних будиночків і ярмарок, де можна придбати подарунки до Миколая. В минулому році це був фізфак у Жну, його придбали за 1000 гривень. Найдорожчий лот – греко-католицький кафедральний собор, вартість якого від 700 гривень, також купили. Спільними зусиллями на фестивалі зібрали 20 577 гривень.